Один із пунктів тестування знаходиться у Хмельницькому національному університеті. На другу зміну о 13:20 починають запускати абітурієнтів, які складають єдиний вступний іспит з іноземної мови. Перевіряють документи, паспорт та перепустку. Відкрито два входи для меншого скупчення та дотримання соціальної дистанції. В холі розвішані списки прізвищ абітурієнтів в алфавітному порядку, розповідає відповідальний за пункт тестування Андрій Мартинюк. Каже, на пункті обладнано 18 аудиторій для проведення іспиту. Максимум сьогодні може вмістити, тобто по тому, що нам анонсував Вінницький центр оцінювання, регіональний центр оцінювання якості освіти, це приблизно 270. Але взагалі це може бути максимум 330 учасників. Додає, в першу зміну залучили 16 старших інструкторів і 13 інструкторів, в другу зміну – 18 і 14. В аудиторіях відведені спеціальні місця для особистих речей. Абітурієнтка Маргарита говорить, вступає на магістратуру в той самий університет, який закінчила в цьому році. Порівнює єдиний вступний іспит та ЗНО з іноземної мови в школі. Так легше в більше психологічному плані, адже вже це ніби пройдений етап. Плюс, якщо порівняти завдання, то ЗНО було більш насиченим, там потрібно було писати тексти, ці листи, то воно ніби таке більш об'ємне, а є вже трошки десь спрощений варіант. Абітурієнт Сергій розповідає, закінчив вищий навчальний заклад у 2011 році, працює в ДСНС. Потрібна вища освіта, де у мене така посада, що потрібен цей освітній рівень. Складнощі в будь-якому випадку є, але я думаю, що здати можна. Уповноважена особа Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Леся Потапкіна говорить, абітурієнт, який спізнився на тестування, цього року його не складатиме. Процедура в тому то й заключається, що має бути дисципліна. Дисципліна у початку тестування, дисципліна у тому, що в них немає ніяких пристроїв, ніяких допоміжних засобів. О 13:20 відповідальний за пункт тестування відкриває сейф із контейнером, в якому знаходяться тестові зошити. О 13:30 в присутності інструкторів відкриває контейнер, перераховує пакети, а їх має бути 18. Далі пакети роздають інструкторам, які несуть їх в аудиторію. О 14 годині розпочинається тестування, на яке відведена година часу разом з технологічною перервою. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.